Салют усім! Як у вас справи? Софійко, що ти сподіваєшся почути? Просто будемо вірити, що у всіх все гаразд. Наші віддані глядачі знають, що я Софія Авремчук та моя подруга Меланія Прокопчук. І сьогодні ми поговоримо про дивовижну країну. Це Індія. Ми знаємо, що там живуть дуже творчі люди. Але часом забуваємо, що там створили винаходи, якими користується весь світ. Нічого, разом згадаємо. Увага на екран! Сьогодні в програмі «Нуль без палички». Як ми жили до винайдення цифри? Здоров'я без таблеток. У чому секрет популярності індійської йоги? Шовк є не тільки в Китаї. Чим особливі індійські тканини? Одного разу в Болівуді. Як індійське кіно стало по-своєму легендарним? Хто першим поставив шах і мат? І розгадаємо секрети древньої мови санскриту. Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо! Софійко, ти коли-небудь задумувалась, як би ми рахували без чисел? Ну, не знаю. Я думаю, що на пальцях? Ну, це справді складне питання. А що ж Індія має до чисел? Ну, саме там, в Індії, винайшли ту систему, яка працює і на сьогодні. А найголовніше, в Індії придумали цифру 0. Цікаво, а як можна винайти те, чого не існує? Великим винаходом давньої Індії було створення цифр та система лічби. Ці цифри запозичили араби, а потім вони перейшли до європейців. Чому зараз ми називаємо їх арабськими, а не індійськими? Хто був першим справжнім математиком? Мене звати Катруся Палій, давайте розбиратися разом. Для початку розповім вам цікаву історію. Точніше, легенду. Адже ніхто не знає, чи відбулося таке насправді. Але ця притча допомагає зрозуміти індійську філософію. Як не дивно, саме вона вплинула на розвиток математики. Ця історія про приїзд до Індії полководця Олександра Македонського. Завойовник світу дорогою зустрів йога. Голий, босий, той сидить на камені і дивиться в небо. «Що ти робиш?» – спитав його Олександр. «Пізнаю ніщо, а ти що?» – завойовує світ. Обидва розсміялися, бо думали, що інший із них витрачає час на якусь дурницю. Це відбулося задовго до того, як хтось викарбував перший відомий нуль на стіні храму у Гвальорі. Втім, медитації про ніщо прямо пов'язані з винаходом цієї цифри. Математичний нуль звучить як шун'я на санскриті. Ймовірно, він постав з тогочасної філософії порожнечі, яка називалася шун'ята. Індійці любили математику. Вони рахували до трильйонів і далі. Давньогреки приблизно зупинилися на 10 тисячах, а індійці визначали різні степені нескінченності. За поширеною думкою, саме індійські астрономи і математики Аріабатта й Брахмагупта першими описали десяткову систему числення і правила використання знака нуля, які досі лишаються актуальними. Сама по собі назва «арабські цифри», як не дивно, є результатом історичної помилки. Ми ж знаємо, що придумали знаки для запису чисел зовсім не араби, а індуси. Однак арабськими ці цифри називати не перестали навіть після розвінчення міфу. З упевненістю сказати, коли саме в Індії з'явились цифри, неможливо, але в 6 столітті вони вже були у старовинних документах. Числові знаки складалися з прямих ліній, які з'єднувалися під прямим кутом. Скільки кутів, така і цифра. Це чимось нагадує обриси тих цифр, які зараз висвітлюються на цифрових годинниках. У одиниці – один кут, у четвірки – чотири і так далі. А нуль взагалі кутів немає. Про те, що цифри арабами були запозичені, а не винайдені, говорить той факт, що букви вони пишуть справа наліво, тоді як цифри – зліва направо. Арабський світ познайомив з індійськими цифрами видатний середньовічний математик і вчений Абу Джафар Мухаммад Ібн Муса аль-Хорезмі. Одна з його наукових праць так і називається – книга про індійський рахунок. В 14 столітті європейці майже повністю перейшли на арабські цифри і користуються ними донині.
Індійські цифри стали одним із найважливіших винаходів у математиці. Вони замінили складні римські цифри. Таким чином Індія об'єднала науку всього світу. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па! Індія також подарувала світу спосіб бути здоровими і щасливими. Це йога і аюрведа. Аюр що? Меланія, що це таке? А про його ти ще знаєш? Так, це коли люди роблять важкі вправи. Саме так. Його допомагає тіло бути сильним, а розуму спокійним. А що таке аюрведа більше у сюжеті? Іноді кажуть, що йога є найвищим скарбом усього людства. Від тіла до душі, від зовнішності до серця. То що ж це взагалі таке? А ще ми все частіше чуємо про аюрведу. І з цим цікавим словом теж сьогодні розберемося. І з вами Злата Цимбалюста. Погнали! Як не крути, а саме Індія є колискою йоги. Звідти бере свій початок ця багатовікова практика. Це найвлучніше слово, щоб пояснити, що це таке. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо розібратися, що таке йога. Буквально слово йога означає з'єднання, зв'язок, але зв'язок чого і з чим? Йога – це система вправ і практик, яка допомагає зміцнити тіло, покращує гнучкість і заспокоює розум. Вона включає в себе фізичні пози, асани, дихальні техніки, пранаяма та медитацію для досягнення гармонії між тілом і духом. Перший крок у йозі – налагодження контакту зі своєю внутрішньою сутністю, щоб пізнати себе. До речі, маємо сказати, що йога не є виключно східним явищем, хоча на загальну думку вона народилася на Сході, в Індії. Словом, тут все більш-менш зрозуміло. А що таке аюрведа? Аюрведа – це давня індійська система медицини, яка спрямована на підтримання балансу між тілом, розумом і духом. В аюрведі використовують натуральні методи лікування, такі як трави, дієта та масажі. Обидві практики мають спільне коріння в давньоіндійській культурі та філософії. Ці системи фокусуються більше на запобіганні хворобам, ніж на їх лікуванні, і підтримують здоровий спосіб життя. Але є і відмінності. Йога і аюрведа доповнюють одна одну, але мають різні підходи до здоров'я. Наприклад, йога зосереджена на фізичних позах, дихальні техніці та медитація, а аюрведа – на дієті та режимі дня. За статистикою, йогою займаються близько 300 мільйонів людей у світі. Десь нещодавно в Індії навіть з'явилося міністерство йоги. Його мета – популяризувати, тобто поширювати традиційну індійську медицину, йогу та аюрведу. На такий крок пішов прем'єр-міністр країни Нарендра Моді, відомий своєю прихильністю до йоги. Насправді, індійський масовий підхід до йоги вражає. Здається, що там займаються нею всі. І в Україні існує офіційна федерація йоги. І ви можете долучитися. А з вами була Злата Цимбалюста. Будьте здорові! Софійко, ти коли-небудь мала одяг з шовку або бавовни? І як тобі він на дотик? Шовк, він такий м'який та блискучий. А бавовна, вона легка та зручна. Індія – це країна, де культура є буквально у всьому. Якщо ви любите носити або творити незвичайний одяг, то рекомендуємо звернути увагу на індійську тканину. А на яку саме і чому, я вам розповім. Привіт! Мене звати Орися Волівендер. Давайте починати! Товари в Індії дуже дешеві, і на ринках міст можна знайти дуже багато цікавого. Великою популярністю як сувенір або подарунок користуються тканини – кашемір, шовк і бавовна. З них шиють гарні сарі, хустки, спідниці, шалі, блузки. Ми спробуємо зрозуміти, що це за матеріал і як правильно їх обирати.
І сьогодні шовк так само високо оцінюється, як і багато тисячоліть тому. Тож, якщо ви вирішили придбати справжній індійський шовк, то у вас точно гарний смак. Ось що вам обов'язково потрібно знати. Є два основні види шовку. Банарасі – пишний шовк зі срібною або золотою вишивкою. Він виглядає дорого і розкішно. А є ще канчіпурам – важкий і пишний шовк. Часто використовується у весільних вбраннях. Звісно, ви завжди можете придбати собі красиве шовкове сарі. Але хіба будете носити його ще десь окрім Індії? Тож, краще обрати щось простіше. Наприклад, шаль, яка пасуватиме і до європейської вечірньої сукні. Або шовкову постіль. Кажуть, що на ній не плутається волосся і сняться найкращі королівські сни. Завжди перевіряйте, чи купуєте ви справжній шовк, а не підробку. Він має бути м'яким, блискучим та приємним на дотик. До речі, ви знали, що в Індії є регіональні тканини. Їх рекомендуємо купувати у місцях походження. Наприклад, канчіпурам ви зможете знайти у індійському штаті Тамілнаду. А якщо ви більше любите зручний одяг, то можемо розповісти вам усе про бавовну. Протягом століть індійські тканини, особливо муслін, були надзвичайно популярними по всьому світі. Його цінують за властивість зберігати прохолоду тіла і те, що він підходить до будь-яких фасонів. А ще це дуже ніжний матеріал. І у 19 столітті кожна дівчинка мріяла про муслінову сукню. Вибираючи вироби з бавовни, ви маєте переконатися, що тканина є натуральною. Вона має бути м'якою, легко складатися та пропускати повітря. Щоб перевірити, чи фарба є стійкою, можна зробити невеличкий тест. Взяти куточок тканини та протерти її вологою серветкою. Якщо на серветці залишиться колір, це означає, що фарба не є стійкою. І цей одяг не прослужить вам довго. Індійські тканини – це справжнє диво. І незалежно від того, яку саме ви купуєте, за ними потрібно правильно доглядати, щоб потім не шкодувати про зіпсовану річ і витрачені гроші. Якщо ви даруєте комусь такі вироби, обов'язково попередьте їх про їхні особливості. Сподіваюся, що з вами такі халепи не трапляться. Мене звати Орися Волівендер. Усім па-па-па-па! Ви коли-небудь бачили індійські фільми? Це справжній мюзикл. Там стільки музики та танців. Навіть якщо фільм сумний. А їхні танці яскраві та веселі. А музика одразу піднімає настрій. Індійське кіно або Болівуд. Воно стало відомим у всьому світі завдяки цьому. Я вважаю, що вони роблять фільми ще цікавішими. Це трохи не моє, але погнали до сюжету. Індія – це країна чарівності, краси і загадок, де безліч різних способів життя поєднуються в один народ. Це звичаї, вірування і дивне змішання мов. І знадобиться ціле життя для їхнього пізнання. Що ж, у нас немає стільки часу, але ми постараємось. Привіт, мене звати Каріна Хольвінська. І сьогодні ми познайомимось з індійською музикою, танцями та кіно. Традиції і звичаї в Індії багато в чому відрізняються від європейських норм поведінки. В Індії танець взагалі займає дуже важливе і велике значення. Це частина їхньої релігії. Я думаю, що багато хто з нас чув про такого бога, як Шива. Так от, для індійців це не просто бог, а бог танцю, якому вони поклоняються. Танець бога Шиви не міг виконувати будь-хто. Його виконували спеціально навчені дівчата, яких називали баядерками. Цей танець був частиною майже кожного ритуалу в Індії. Наприклад, артисти костюмами призначені. Окрім проте. Важливо знати, що ці танцівниці віддавали все своє життя. Як нас, наприклад, артисти балету. Звичайно, окрім індійського народного танцю, є ще багато інших. Але
Кожен регіон має свій народний танець, і він відрізняється своєю музикою, костюмами, виконанням і прикрасами. Найбільшої популярності індійські танці набули завдяки індійському кінематографу. Його легко впізнають серед фільмів інших країн, адже це справді унікальне явище. Головна особливість індійських фільмів – це сюжет. Сценарії беруть ідеї з індуїзму, буддизму та інших джерел і підлаштовують їх під сучасні проблеми. Індійські фільми вражають нас своєю простотою і щирістю. Поведінка героїв майже завжди не є несподіваною. Герой бореться зі злом і, звичайно, перемагає його. Бійки у індійських кінофільмах обов'язково видовище, але тут немає крові і насильства. Вони простим ударом можуть відштовхнути суперника на кілька метрів. До речі, вони, порушуючи всі закони фізики, роблять це без ніяких перешкод і під запальні пісні та танці. В кіномистецтві Індії вважають, що музика і танці – це єдиний інструмент, який допомагає передати глядачам емоції головних героїв фільмів. Склалася традиція включати до кінострічки 5-6 танцювально-пісенних сцен. Це частіше естрадні, але можуть бути і взірці класичної музики, і релігійні гімни. Багато пісень стають національними хітами. У 1916 році завдяки Голлівуду було засновано кінофабрику в Бомбеї. Так було покладено початок індійської фабрики мрій Болівуду. Там зазвичай знімали блокбастери, фантастичні картини і бойовики. Але, незважаючи на жанр, будь-який актор або акторка мають вміти танцювати, інакше їх не візьмуть на жодну роль. Зараз Болівуд навіть обігнав Голлівуд за кількістю фільмів, а сцени з індійських фільмів стають мегапопулярними мемами. Перебільшені дії акторів роблять їх незабутніми. Індійські фільми використовують надмірну драматизацію чи екшен, якого немає у голлівудських фільмах. Це і подобається глядачам по всьому світу. Щороку Індія випускає від 1,5 до 2 тисяч художніх фільмів. Якщо ви на них раніше не звертали увагу, то варто обов'язково подивитись. А з вами була я, Каріна Хольмінська. Па-па! Мелані, а ти любиш грати в шахи? Так, звісно, це дуже цікава гра. А чому ти згадала? Тому що вони походять з Індії. Колись їх називали чатуранга, а тепер називають шахи. Ця гра для тих, хто любить думати і планувати. До речі, я не знала, що шахи походять з Індії. Однією з найбільш інтелектуальних ігор вважають шахи. Думаю, що кожен з вас знає, що це за гра, або ж має уявлення про неї. Але далеко не всі знають, що почалася їхня історія. Привіт, мене звати Діана Барилюк, і сьогодні я вам про це розповім. Офіційною датою появи шахів вважають 570 рік до нашої ери. Чому саме ця дата? Це просто саме цього року з'явилася перша письмова згадка про шахи. Але люди, які займаються історією шахів, стверджують, що ця дата хибна і схиляється до наступної версії. Є думка, що шахи винайшли ще в 1000 році до нашої ери, але винахідником був відомий математик з Індії. Він у той же час прославився винаходом зведення числа в ступінь. Обидва свої винаходи він надав на огляд індійському монарху Радичі. Раджа був здивований, і він хотів якось віддячити цій людині і запитав, чого ти хочеш. Математик відповів: покладіть одне зернятко на першу клітинку, два зернятка на другу клітинку, чотири зернятка на третю клітинку, вісім зерняток на четверту і так до останньої клітини. Звісно, не все так просто. Ці цифри здавалися Раджі настільки нікчемними, що він одразу погодився, думаючи, що легко відбувся. А насправді, коли дійшла черга до останньої клітини на шаховій дошці, потрібно було стільки зерен, скільки знайшлося у всій Індії. Так представлена, напевно, найкрасивіша історія походження шахів. Є вчені, які пропонують версію, що шахи з'явились 2-3 тисячі років до нашої ери. Начебто в цьому є пояснення археологічним розкопкам. Безґрунтовних доказів немає підтвердження, тому більшість сходиться на думці, що шахи з'явились 570 років до нашої ери.
Перша офіційна загадка про шахи відображається в книзі, в якій розписаний процес поширення цієї гри з Індії в Персію. Це була спроба задобрити царя Персії, Хосрова І. В стародавній книзі є детальний опис шахів, аж до можливостей кожної з шахових фігур. Як писав автор, ця гра була досить цікава і відображала бій чорної і білої армії. До речі, правила з того часу не змінились. Шахи ще тоді називали чатуранга. Назва перекладається з санскриту як чотири підрозділи війська, що включають в себе кіноту, піхоту, колісниці та слонів, які представлені в шахах як пішак, кінь, тура і слон. Саме від перської мови походить назва шахи. Гравці говорили «шах» від перського «король», атакуючи короля суперника. І шах мат. Це перекладається як «королю нікуди діватися» або «королю не втекти». Багато шахових фігур мають подвійні, а то і потрійні назви. Однак класичний варіант вимови «тура», «кінь», «слон», «ферзь», «король». Правда, деякі вважають за краще назвати човен турою або вежею, а слона – офіцером. Кожен початківець шахіст знає, що пішак починає гру і може піти не тільки на одну клітинку, але і на дві клітини вперед. Але це правило з'явилося не відразу, а в 1280 році в Іспанії. Багато вчених не ставить під сумнів, що шахи позитивно впливають на людину. Вони тренують пам'ять, розвивають мозок і не дарма вважаються спортом. Час шахів триває. А з вами була Діана Барилюк. Па-па! Софійко, ти знаєш, що таке санскрит? Мелані, я знаю лише, що таке санскрін. І то, що це сонцезахисний крем. В Індії, звичайно, спекотно, але я не про це. Санскрит – це давня індійська мова. А це правда, що слова в інших мовах теж походять із санскриту? Я не знаю, давай послухаємо. Слово санскрит означає відшліфований або культурний. Це давня індійська літературна мова. Але те, що вона старовинна, не означає, що в Індії її давно забули. Привіт! Мене звати Емілія Гармата. І як ви вже зрозуміли, санскрит – це не проста річ. Але спробуємо розібратися. Думаю, буде цікаво. Попри все, санскрит – жива мова. Вона є однією з 22 офіційних мов Індії. Приблизно для 50 тисяч людей вона є рідною, а для майже 200 тисяч – другою мовою. Але є один нюанс. Ця мова ніколи не була мовою для якогось народу. Ця мова – це мова культури. Спочатку санскрит був мовою жерців у давньому суспільстві, а правителі використовували більш просту мову – пракрит. Тому санскрит зникав за тієї ж причини, що і латина. Він залишався офіційною літературною мовою для невеликої групи людей. У давніх ведичних текстах, що збереглися на території Індостану, стверджується, що ще 5000 років тому існувала одна всесвітня країна. Все населення землі користувалося однією мовою. Її впорядкував бог Рамачанд, з'явившись на землю. Це і був санскрит. Завдяки цій легенді санскрит часто називають матір'ю всіх мов, зокрема і українською. Проте дослідники ще сперечаються. Є аргументи і за, і проти. Сьогодні в українській мові та декількох інших діалектах залишилася значна кількість слів із санскриту. Наприклад, куля, вініс, ніч, брат, пан, пані та десятки інших. Історію санскриту можна поділити на три основні періоди – ведичний, класичний і середньовічний. У ведичному періоді були створені веди – найдавніші священні тексти індуїзму. Цю ранню форму санскриту головним чином використовували в релігійних обрядах і передавали усно.
класичний період став піком літератури та науки. У цей час санскрит використовували для драм, поезії та філософії. У середньовіччі санскрит почав втрачати свою популярність через поширення перської та арабської мови в Індії, хоча залишався важливим. Сьогодні санскрит зберігає значення в культурі та духовності Індії, хоча він уже не поширений. Його використовують у релігійних ритуалах. Санскрит – мова обрядів індуїзму, буддизму та джайнізму. Також він не міг не вплинути на інші сучасні мови Індії. Останнім часом інтерес до санскриту тільки зростає. Інтернет та інші сервіси для вивчення мов роблять його доступним для всіх охочих, а не тільки для індійських жерців. За бажанням ви навіть можете вивчити санскрит, звісно, якщо це вам потрібно. А з вами була Емілія Гармата. Па-па! Ось так, друзі, ми багато чого дізналися про винаходи Індії. Так, було дуже цікаво. А з вами були Меланія Прокопчук та Софія Варемчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!